Вітаю, словотичан! Сьогодні про роботу у 2021 році звітуватиме директорка комунального підприємства Управління фізичної культури, спорту та туризму Ольга Копилова. Я вас вітаю, пані Ольго. Вітаю. І пропоную не витрачати час марно. Які результати роботи КПОФК СТ за минулий рік? Я хочу сказати, що почати з того, що персонал комунального підприємства – це одна велика команда від прибиральниці до директора. Я хочу подякувати своєму колективу та кожному працівнику, які працюють злагоджено, які готові підтримувати мене у ідеях, змінюватися та працювати на результат. На балансі комунального підприємства в нас знаходиться 11 великих об'єктів та 13 спортивних майданчиків. Це 5 фізкультурно-оздоровчих комплексів, 2 басейни – басейн «Лазурний» та басейн «Дельфін», спортивний комплекс «Олімпієць», кінно-спортивна база, яхт-клуб «Білі крила» та стадіон. З майданчиків одні із найбільших – це скейт-парк, а також 12 інших майданчиків, які є в нас на балансі, які ми обслуговуємо. Фінансування підприємства відбувається за рахунок бюджетних коштів та господарської діяльності. Загальний фонд фінансування з місцевого бюджету за 2021 рік становив 11 міллионов 288 тисяч 169 гривень. Які статті? Це заробітна плата 6 мільйонів 756 тисяч 436 гривень. Середня заробітна плата по підприємству 8 258 гривень. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв – це 2 мільйони 575 947 гривень. Нарахування на заробітну плату – 1 мільйон 489 105 гривень. І оплата послуг, крім комунальних, це 200 141 гривня. Також у нас ще є додатково це придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю. Становиться сума 266 540 гривень. Туди входить сіно, ОВС, бензин та інші затрати. Хочу навести невеличку таку статистичну звітність. Статистика відвідування спортивних об'єктів. Найбільшим за кількістю відвідувачів у 2021 році був басейн «Лазурний». Нашими клієнтами є комплексна дитяча спортивна школа міста Славутича, яка займає більшу частину часу по відвідуванню спортивних споруд. Також у нас є комерційні відвідувачі, це жителі нашого міста. Вони складають 28 915 осіб на рік. Пільгові категорії населення також є нашими клієнтами. Кількість їхня 3320 осіб за 2021 рік. Також наше місто відвідали спортсмени з інших міст – 5353 особи. Загалом за минулий рік було проведено 67 спортивних заходів. До речі, хочу зауважити, що в минулому році 4 місяці був зачинений спортивний комплекс «Олімпієць» для проведення тепломодернізаційних робіт та «Фокграція». Також був зачинений на 3 місяці для проведення ремонтних робіт з покрівлі. Але ми маємо показники відвідування не гірші, ніж у минулому році. Господарська діяльність, доходи. Загальний розмір отриманих коштів КПОФК СТ від господарської діяльності з 2021 рік складає 1 мільйон 375 тисяч гривень. Спостерігається збільшення загального показника виручки від господарської діяльності на 155,7 тисяч гривень у порівнянні з 2020 роком. Тобто це на 32% більше, ніж у минулому році. Наші доходи формуються з різних джерел, але основними є це оренда нерухомого майна, а також послуги спортспоруд. Послуги спортспоруд в нас складають 970 тисяч гривень за минулий рік і за оренду нерухомого майна 47 тисяч гривень. За оренду нерухомого майна ми бачимо зниження показника, але це зумовлено тим, що договори оренди, які були заключені там 3 роки, 5 років назад, вони вже підійшли до кінця.
Тому знову на початку цього року, вже 2020-го, були оголошені аукціони і знову перепідписані договори оренди. Тому сподіваємось, що цей показник у 2022 році зросте і також додасть нам в господарську діяльність більше доходів. Про витрати. На підприємстві є аж 21 стаття витрат. Я вам назву основні. Це витрати на будівельні матеріали в нас зросли на 40%. Тобто це також, я вважаю, гарний показник. Ми збільшили витрати, ми активно почали проводити ремонтні роботи на об'єктах, замінювати електрику, освітлення, вмикачі, ремонт сантехніки, ремонт майданчиків, фарба. Тобто це все впливає на цей показник. Також збільшився на 30% показник з витрат на господарчі товари. Сюди входить тирса для конюшні, медикаменти на об'єкти наші, оренда офісу, обслуговування РРО, придбання води, придбання медикаментів для коней та інші статті. В зв'язку з тим, що в нас збільшились доходи, також збільшився показник сплати податків. Це ПДВ, частина чистого прибутку 5% і податок на прибуток. Він в нас зріс в пропорційності 14%, 2,1%. А також дезінфікаційні матеріали, в нас цей показник виріс на 95% у зв'язку з тим, що ми зараз проживаємо в карантині. От на кожному об'єкті знаходяться дезінфікуючі засоби, які постійно ми поповнюємо для обробки рук, для обробки інвентарю та самого об'єкту. За 2021 рік відбулись кадрові зміни на підприємстві. Також була налагоджена робота з комплексною дитячою спортивною школою, а особливо з тренерами безпосередньо. Ми почули один одного. Саме це дало змогу комерційні змагання офіційно визнати та брати з них оренду. Тобто в нас з'явився додатковий дохід від комерційних змагань. Усі кошти, які надходять від господарської діяльності, ми акумулюємо та спрямовуємо на ремонт та модернізацію, закупку якогось інвентарю, на ремонти наших об'єктів. Також за минулий рік ми створили портфоліо всіх наших спортивних об'єктів. Створено сайт комунального підприємства, підписано меморандум з платформою «Мікспорт» всеукраїнською, розпочати завантаження наших об'єктів з усіма характеристиками на цю платформу. Активно ведеться соціальна мережа Facebook, пропагандуємо відвідування наших спортивних споруд. Пропагандуємо здоровий спосіб життя, щоб наші діти, молодь, дорослі люди, пенсіонери займалися фізичною культурою, мали активну позицію та були здоровими. Значить, які в нас є плани? Плани. Взагалі, планів дуже багато, але, на жаль, все опирається в кошти. Маємо на меті заробляти більше. Значить, з планів створити каталог споруд для зовнішнього споживача, для залучення спортсменів з інших міст, створити промо-ролик, який висвітлить всі наші сильні сторони наших об'єктів, да? Які ми маємо площі, які ми маємо висоти, те, що у нас в нашому місті вони всі компактно розміщені, да? Поблизу одна від одної. І будемо далі продвигати ідею того, що Славутич – це спортивна база. Ми відкриті до спортивного туризму. Ми чекаємо на спортсменів, на тренерів для того, щоб розвивати далі в місті цей напрямок. Проводити також активну роботу з тренерами та федераціями для збільшення кількості спортивних заходів. Ремонтні роботи в спортивному комплексі «Олімпієць». На 2022 рік я планую завершити ремонт в сауні. У нас
на меті зробити якісну сауну. Цю сауну відвідують і діти дитячої спортивної школи, і дорослі, і пенсіонери. Тобто потрібно вже зробити комфортні умови. Ремонт там не робився з часу, як її побудували. Нам потрібно відремонтувати чашу басейну, встановити туди хлоргенератор, фільтра. От, і також хотілося б зробити заміну кахелю. Відремонтувати чоловічу вбиральню, там, де роздягальні, замінити повністю покриття у роздягальнях підлогове. Це що стосується олімпійця. А ще також крило там, де в нас був колишній офіс, також повністю відремонтувати і перевести офіс знову до олімпійця. Тому що зараз ми знаходимося в будівлі ЦПР, платимо оренду, з бюджету нам виділяються кошти на утримання наших офісів. Тобто ми хочемо від цього відійти, зробимо ремонт і переїдемо до олімпійця. Провести ремонтні роботи у ФОЦІ «Грація». Ремонт навісу, є там проблема, по весні трошки потепліше будемо вирішувати, заміну також вуличної плитки, ремонт вуличного освітлення біля корту, біля ФОКу «Грація». Також вже підійшов час, потрібно відремонтувати вбиральні у ФОЦІ «Олімп». Там свого часу був ремонт, але так як дуже багато у нас відвідувачів, потрібно, щоб було всім комфортно. Потребує заміна запірної арматури у басейні «Лазурний», ремонт приміщення адміністраторської та закупка нових меблів туди. В принципі, це такі плани, які я ставлю на найближчі півроку. От, це те, що ми дійсно зможемо зробити. Сподіваюся, що ніяких проблем у нас не виникне. Запрошую всіх до здорового способу життя. Займайтеся спортом, відвідуйте наші споруди, вони вам у цьому допоможуть. Ти от запросила Славу Тичан. Власне, всі, мабуть, очікують, коли ж завершиться реконструкція в Дельфіні, коли він відкриється, коли зможемо користуватися, в чому проблема? Басейн «Дельфін» дуже сучасний, дуже продуманий, цікавий, класний. Класний тим, що є мала чаша, якої, на жаль, зараз в місті немає для вільного доступу. Дітей у нас дуже багато в місті, тому ми чекаємо відкриття. На даний час ще проводяться пусконаладочні роботи, встановлено дуже багато обладнання, там будуть такі послуги, як хамам, душ Шарко, баня, сауна, велика чаша басейну, мала чаша басейну, дитяча кімната, де ви зможете залишити свою дитину. Все це плюс є установки, які знаходяться в підвалі, які потребують обслуговування, наладки, ну і всього іншого. Тобто зараз йде пусконаладочні роботи. Коли вони завершаться, я, на жаль, відповісти вам не можу. Як тільки передадуть знову мені на баланс, так ми готові набрати персонал і починати працювати. І також хочу запитати, от, власне, які проблеми з минулого року вдалося вирішити, і ти цим пишаєшся? У нас є такий унікальний об'єкт, яхт-клуб. На жаль, є проблеми, з часом все почало одночасно старіти. І ми зараз трошки переформатували яхт-клуб у пункт базування маломірних суден. Тобто ми ведемо припис маломірних суден риболовів. Це є дуже популярним хобі у наших містян, жителів Чернігова та Чернігівської області. Тому для того, щоб отримати дозвіл, нам були поставлені умови, що у нас повинен бути спуск, сліп для спуску цих суден на воду.
От, була проблема, в нас дуже високий крутий берег, але за допомогою КПДУ, які нам допомогли, ми організували цей спуск, тепер буде комфортно спускати лодки. От, цим я пишаюсь, і це дасть змогу нам в цьому році також отримати цей дозвіл і працювати, і надавати якісні послуги. Ще чим пишаюсь? Тим, що наше комунальне підприємство стало відкритим. Ми стараємося показувати всю нашу роботу, да, агітувати до занять спортом, агітувати до відвідування наших спортивних споруд. Це є вагомий внесок, у нас збільшилась кількість відвідувачів, тобто ми рухаємося у правильному напрямку. Добре, дякую вам за таку цікаву, змістовну розмову і бажаю, щоб все задумане втілилося в життя якнайшвидше. А слободичанам бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.